Чтобы были удобные, чтобы глаза, как говорится, смотрели. В первую чергу, чтобы они мне подошли за стилем. Ну и чем потемніше было. Люблю, когда обличчя моє все-таки приховане от сонячных променів. Звертаю увагу на ось ці позначки, які означають, наскільки там є захист від інфрачервоних променів. По ступені захисту. Сонячні окуляри. У мене сонячні окуляри іноземні. У кожного свої критерії вибору цієї речі. Утім, насамперед слід розуміти, що темні та сонцезахисні окуляри – поняття різні. За своєю природою людське око інстинктивно захищається від дії яскравого світла звуженням зіниці. Неякісні ж затемнені окуляри служать, так би мовити, обманкою для очей, зіниці яких автоматично розширюються. Якщо окуляри не захищають від ультрафіолета, ми замість того, щоб захищати око, ми дає можливості ультрафіолету попасти в око в більшій мірі, ніж того потребує саме око, тому що воно вже не може само себе регулювати. Обираючи сонцезахисні окуляри, потрібно подбати про те, аби вони дійсно захищали від ультрафіолетових променів. Зазвичай на ярликах якісних моделей вказується ступень захисту. Його ж можна перевірити за допомогою спеціального приладу в будь-якому спеціалізованому магазині. Не обов'язково вони повинні бути дуже дорогі. Зараз є багато дешевих, ті ж самі китайські окуляри, але вони з захистом, навіть не дивлячись за те, що вони не дуже. Просто треба перепровірити і все. Нині можна також знайти й такі види окулярів, які разом із захистом від ультрафіолету мають і інші функції. Окуляри можуть бути і оптичні, і з оптикою, можуть бути фотохромні окуляри, щоб не носити дві пари окулярів. Якщо у вас є проблема з зором, ви собі одягаєте окулярчики, замовляєте в оптики окуляри, які в кімнаті світлі, а на вулиці вони темні. Поляроїдні окуляри, які теж є, вони трохи дорожчі, вони теж затримують ультрафіолет. Крім того, вони ще вбирають бліки з горизонтальних поверхонь. Щодо кольору лінз, вибір сьогодні доволі широкий. Проте, за словами офтальмологів, оптимальний варіант – сірі окуляри, які не спотворюють кольори, а лише приглушують їх.